Друзі, всім привіт! Дуже велике дякую одній з наших замовниць. Дівчина замовила у нас автомобіль, і після того, як підібрали, наш відділ контролю якості вона запитав, що, де, як. І вона нам каже: слухай, Микола, от тут у вас є така штука, як прокляття знань. Ну, начебто все чудово, ви розумієте дуже багато і це класно, але ви забулися про те, що ви розумієте, ви перекладаєте на усіх, що вони повинні це розуміти. Я для себе це спіймав, і зараз я розумію, що дуже багато речей для наших глядачів дійсно треба показувати. І те, що у нас на монтажі нафіг вирізається, це треба залишати. До чого я це все розповідаю? Раніше ми показували і аналіз ринку, і дуже багато всяких дрібниць, куди ми залазимо, що ми робимо, навіщо це ми робимо. А зараз, та й так все це знають. Так от, сьогодні буде замовлення, котре буде від А до Я, тобто від «Альо, доброго дня, мені потрібен телефон» до вже номерної таблички на автомобілі. А зараз ми покажемо, що якісний аналіз ринку – це запорука ефективного підбору. І все це на прикладі третього покоління Toyota Highlander. Наразі абонент не може відповісти на ваш дзвінок. Лайф рулить. Максимальна комплектація, а на приборці – барабан. По зазорам, решетки, то ну, я тут не вижу ніяких нюансів. Скажи. Подвесной целый, редуктор сухой. Задние втулки стабилизатора поперечной устойчивости живее всех живых. Мобиль, он такой непоганый, это типа, напевно, повезло. Хотя за этим повезло, стоит такой величезный шмат работы. Тепер трошки про замовлення. У нас бюджет на цей автомобіль 40 тисяч, близько 40 тисяч – це овер до хіра. Тобто ми розуміємо, що всякі американці йдуть лісом. Тобто всякі тряпочні салонні, текстильні також ні. 2,7 точно ні. Тобто ми залишаємо лише 3,5, лише повний привід, лише шкіра, лише вентиляція, обов'язково 7-місний, тому що вони є 6, є 7-місний, треба 7-місний. Тобто замовник чітко розуміє, що він хоче. Значить, стосовно бюджету, насправді це можна приоткрити за навіс і подивитися далі. Навіть 40 – це вже можна дивитися останній Highlander. Також, якщо ми не знайдемо якісного Highlander, у нас тут буде, напевно, 150-й Prado як альтернатива. Можливо, навіть позаримося на 200-й. Це якщо ми нічого не знайдемо. Але бюджет дозволяє знайти офіційну класну машину з невеликим пробігом. Можливо, ще й на гарантії. Коротше, друзі, що зараз відбувається? Зараз наші менеджери, вони по фільтрам того, що влаштовує замовника, що не влаштовує, він збирає всю інформацію, що є попередньо в Україні. Те, що він зміг знайти, що не треба додавати, він його не додає і пише причину, чому він не додає. І ми таблицю вже видаємо готову з фільтрами на узгодження замовнику. І зараз нам треба всі ці варіанти, що тут є. А є у нас їх тут. Коротше, є у нас тут варіантів. На дві сторінки Highlander. Звісно, що всі вони не будуть представлені в табличці, але те, що треба по фільтрам, зараз будемо обзвонювати. Диви, який красавчик, Сергій Вікторович. Огонь. Огонь. За бюджету, як і вивалився. Є Highlander 19-го року, 38900, 36 тисяч пробігу. Бензин only, да? Да. Без газу, без нічого. Без газу, без нічого. Тут ще прикол, три продавця, три власника. Дві записи, три власника. А що у нас по кольорам? Які обмеження? Та всі, без різниці. Воно в Вінниці. Я навіть знаю, де оце відзнято. Я колись там дивився Renault Megane. Я улыбався. Там такий перекупчик прийшов, та машинка, бусинка, там туди-сюди. І такий відтанцьовував. Там, а коротше, ну машина така, трохи печальна була. Але він так намагався, так старався. Це так, як BMW тут було під офісом. Що гарна, гарна, повір мені на слово, що вона не царапана. А, це той, що тут є перед в'їздом і в за 100 метрів, так? Да? Так, так, так. Якраз сімімісний. Ага, тут навіть, а ні, це не подряпинка, що це таке. Коротше, це я добрям, треба телефонувати. Номер телефону? Давайте. Ти собі сам шукай. Та що мені шукати, блін? Цю квіточку я знайшов. Алло. Алло, доброго дня. Доброго. Є зацікавленість до Тойоти, що продається. Так, да, слухаю вас. А підкажіть, будь ласка, чи були в неї якісь підкраси, чи був якийсь тяжкий ремонт? Було підфарбовано з лівої сторони. Задня арка нижче, де лючок. А що трапилося? Звичайно, трапилося. Там ще вам його потрібно буде знайти. Ой, ми знайдемо. Ні, ну, якщо
тако сидіти, знаєте, оце тако, там, тако у кожній цьому сантиметрі, то медитувати. На щось попадеться. Ну, гаразд, ми можемо помедитувати. А підкажіть, будь ласка, вона обслуговувалася де? Бо у неї невеликий пробіг. Я розумію, що вона ще повинна десь там в офіціалі бути. Так, кінець 25-го року вона обслуговувалася на Тойоті, а потім вона не обслуговувалася на Тойоті. А вона взагалі обслуговувалася? Це ваш автомобіль чи ви займаєтесь куплею-продажем? А можна скинути ВІН-код цього автомобіля, я історію по нього подивлюсь? ВІН-код? Да. Да, без питань. Ну, попередньо дядька не будлан, ну, нормальний чувак. Ну, інтересно розказують. Якщо сядете і будете, блін, медитувати, то, мабуть, ви щось побачите. Попередньо по вінницькому автомобілю нічого поганого не видно. Видно, що він обслуговувався, плюс-мінус все збігається з записами. Тобто ми вже маємо на галочці перший приблизно варіант до огляду. Але машина у Вінниці. Нам треба спочатку подивитися в Києві, в області. Накукуй нам зі старту їхати в Вінницю, коли ми ще тут нічого не обслідували. Єдине, що мені не подобається, що у нього вже було дві реєстрації. Ну і завдяки, якщо ви хочете швидесенько зрозуміти, що було з автомобілем, сервіс Car Vertical, номер забивайте. Ссылку я залишу внизу під описанням. До речі, коли нажимаєте на ссылку, ви отримуєте 20% знижку. Тому ми особисто використовуємо цей сервіс. І чи можу його радити вам? Так, звісно, що можемо. Ну, а ми зараз шукаємо далі Київ. До речі, ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. От так треба продавати автомобілі. Я виставлю цю продажу. Я сплачу кошти, щоб ця об'ява була. Я напишу телефон, але я напишу той телефон, котрий завжди вимкнений. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення. Так справа не в тому, що не взяв трубку, справа в тому, що тут взагалі телефон абонент не абонент. Ваш виклик переадресовується на автовідповідальник. Ні, я думаю, що це він так продає автомобіль. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Ну, у нас повідомлення. Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику. Доброго дня. Запис після гудка. Цікавить автомобіль. Toyota, що в продажі. Зв'яжіться, будь ласка, як ви десь з'явитесь на поверхні, там, де ловить зв'язок. Дякую. Так, ні ВІН-кода, ні номер машини, нічого нема. Поїхали в Івано-Франківськ. Додатково встановлена бронеплівка, захист двигуна, передні проктроніки, два комплекти ковриків, два комплекти гуми. Віталій. Алло, доброго дня. Доброго. Машинку продаєте? Кого? Автомобіль. А, підскажете там по пошкодженням, що там фарбувалось, підкрашувалось? Ну, да, я фарбував, підкрашував задню ліву дверку, бо вона на паркінгі стоїть, і дружина паркувалась, притерлась до цього, до стовпчика. До цього, ну, ми її не міняли нічим, і пофарбували з переходом на крило. Угу. Спасибо. Хорошо, добренько. Я сейчас вам скину номер телефона. Я же говорю, да, пообщаетесь, то есть, ну, много интересного. Меня звать Сергей. Хорошо, да, спасибо большое, набирайте. Все, добренько, хорошего дня, до свидания. Ну, вот тебе еще и клиент. Вот тебе делать надо, получается. Понял? Мы-то думаем, реклама, не, просто все. Вот вам лидогенерация, Микола Олександрович. Вот так, зателефонував поспілкуватися, а тут на авторія чувак, а мені машина треба. І а он номер телефона скиньте йому, де і все, нехай він сам йому зателефонує. Да. Алло, доброго дня. Добрий день. Є зацікавленість до Тойоти, що продається. Добре. Питайте, що ви хочете. Підкажіть, будь ласка, а фари в нього такі дивні, це звідки вони такі? З автосалону. Тобто з салону стояли такі фари? Салон поставив такі фари. Салон поставив такі фари. Ну, були там звичайні фари. Як звичайні? Ну, я знаю. Була звичайна комплектація фар. Але там можна було доплатити і поставити оці фари. Просто доплатили 2,5 тисячі доларів, поставили ці фари. Зрозуміло. Якісь ушкодження на автомобілі були за час його життя? За час, поки, грубо говоря, ця машина була в моєму полі зора, то ні. Гаразд, а де вона на Волині знаходиться, де її можна подивитися в разі чого? Луцьк. Бо я сам киянин, з Луцьк. В Луцьку. Пошкодження які є? Пошкоджень ніяких нема, каже. Дивіться, якщо з сторони розглядати те, що по прибору, то жодна деталь не краща. А по факту?
І по факту, в наявності вона куплялася не крашеною, бо її провірялися. Пробіг не скручено, гарантовано. То не є дешева машина, і то брат собі її купляний. І так само він там, людини там три машини. На цій машині він, грубо говоря, говорить, як є правда. То ця машина багато навіть і не наїздила. І... Може, хіба бампера підкрашувались першого власника. Але на 100% я не скажу. Так перший власник побрати. Гаразд. Дякую. Ну, в разі чого, перед тим, як їхати, я зателефоную, бо з Києва до Луцька тут начебто і недалеко, але все одно, щоб не вийшло так, що ми приїдемо, вас не буде. Тому попередньо зателефоную. Да, бажано дзвонити, бо часом буває за кордоном. Гаразд, прийнято. Да. Все, гарного дня. Типа... Максимальна комплектація, а на приборці барабан. Ми заплатили 2500 доларів, щоб зробити максимальну комплектацію. Ну, коротше, лапша на уші народу. І кліма, серворуль, подогрів сідушок, сіві поїхав. Взагалі, якась вона трохи дивна, ця машина. По прибору? По прибору. Позадряпана, поцарапана і по прибору. Все новеньке. А по факту. Коротше, зараз їдемо дивитися машину та, що на домосфері в Києві. Сергій вже іде прогрівати автомобіль. Зараз, Серега, 5 хвилин і вже і поїдемо. Начебто, по першому взгляду, по всій історії, по спілкуванню з людиною, дивишся, ну, повинна бути класна машина. Як воно насправді? Я сподіваюся, що 2,5 години, ну, майже 2,5 години, що ми тут сидимо. І з'ясовуємо, ми витратили не дарма. Да, плюс ще менеджер там сидів, фільтрував. По всій історії машина просто куколка. Є там один момент, на котрий треба звернути увагу. Ну, але це вже біля автомобіля. Все, ми пішли грітися. Передняя камера доставляет. Ага. Да, наберите, но я и не отвечу. Передние тормозные диски поставили с перфирацией, потому что, ну, в колесах все знают, что тормоза типа... Слабенькие, она, да. Она не ставит. Машина жены, она на жене. У Toyota тормозов нет никогда, нет, у больших. Да. Добрый день. Добрый. А, знаете, что еще меняли? Короче, жена люто ехала и перебила магистраль. И вот поменяли всю магистраль. Но это уже было чудо войны. Здесь пленка и пленка поцарапана, да? Да. А, они, может быть, теплые, потому что я спешил куда-то. Не, нормально, если было бы теплое, я бы кричал бы, тяжело. А так, начебто нормально. Впереди поменял диски и поставил, что я Зиберманы колодки поставил, и диски поменял. Задок оригинальный полностью. Передние тормоза, объективно, они помогут только если увеличить диаметр, а сама перфорация, она поможет, когда заезжаешь в лужу, чтобы не было эффекта того, что придавливается вода. Вот это единственное, чего она помогает. И остывать чуть-чуть быстрее. Тормозить. Газ, дополнительная сигнализация, есть что-нибудь, что ОБД блокирует? Ничего, все стандарт полностью. А можно попросить включить зажигание? Я сейчас, в принципе, отсюда его сейчас и почитаю. Так, смотрим мой Хайлендер. В принципе, одним глазом его так посмотрели, неплохо. Значит, что под капотом? Так, болты не крутились, крепления целые. Здесь тоже все хорошо. По двигателю, двигатель сухой, никаких запотеваний. По клапанной крышке, по верхним частям агрегата я не вижу. Передний сальник коленвала сухий. Болты. Фара. Отклеена пленкой. Камеру это доставляли. Камера не посеченная. Радиатор в хорошем состоянии. По зазорам решетки. То есть, ну, я тут не вижу никаких нюансов. Так. Здесь все хорошо. Масло в уровне. Масло светлое. Здесь все отлично. Обслуживание 22-го. На 60-й, да, так, у нас идет 23-го. Так, доки Сергій зайнятий, зараз я подивлюсь по внутрішньому салону, тому що плюс-мінус. Тут все нормально, але
щоб людину довго не затримувати, максимально швидко зробимо так. Болти не крашені, і тут болти все нормально, вони на тих місцях, що повинні бути. Тут норм, тут нічого не від'єднувалось, тут є притертості із-за того, що наступали трохи. Ну, тобто констатація факту, тут нічого поганого, але зафіксувати треба. Це не страшно, це якщо до металу, оце шляпа, а коли не до металу, то це... Да, багато його не заправляли. Так що у нас тут? Тут не від'єднувалось, тут все ріднесеньке. Тут також нормально скрізь вона є. Вниз. Так. Ой, дитячі тапочки. Так, а що тут у нас є? Секретка. Секретки нема. Це чудово, значить, в комплекті вона не повинна бути. Ця фара теж ціла, обклеєна теж пленкою. По зазору тут все отлично, противотуманка теж на місці. Бампер грязний, тому сказати, що він сильно посічений, я не можу. Ну, є таке чуть-чуть. Так, антифриз в нормі, тормозна жидкість теж в нормі. Так, тут теж видно проводка, але це проводка на камеру. Ну вот это что ставили. Смотрим дальше. Здесь тоже пленкой обклеена. Пленка есть царапина на пленке, не критично. Лобовое Toyota оригинал. Хром в нормальном состоянии. Здесь тоже зоны риска обклеены пленкой. Тоже все хорошо. Тоже все хорошо. По дверям тоже все хорошо. По сиденью тоже все хорошо. Руль в нормальном состоянии. Под ковриками тоже все хорошо. Потолок, с ним тоже все хорошо. Тут шикардо, слідів нема. Тут все класно, тут все класно. Тут нема слідів, що воно знімалось. Но об'єктивно скрізь нормально. Тут болти не чіплялися, тут не чіплялися. Тут все нормально. Ось о, 66, так як і має бути. Тут теж норм. Ну все, пішов я читати далі. По проему тоже все хорошо. Карта двери тоже в нормальном состоянии. По дверям тоже все хорошо. Заводская пленка, накладка стоит нормально, тоже зона риска обклеена. По сиденью тут все хорошо. Так, бампер задний в зазоре. По стойке все хорошо. По крыше тоже все хорошо. Крышка багажника не отнималась. По проему все добре. Чудово. Крышка ляда закрывается тихо, дотяжка работает. Так, двери тут не отнимались, по проему все хорошо, по дверям все хорошо, двери тут тоже не отнимались, по крыше тоже все хорошо, сколов я никаких не вижу. Какие-то царапины на торпеде я тоже не наблюдаю. Крыло здесь тоже не крутилось. Так, здесь немножко эта рамка не стоит на месте. У нас слетела с пазов. Ну, никаких я нюансов не вижу. В принципе, машинка интересная. Я бы ее поднял бы на подъемник. Вот это, короче, все бумажки, что мы делали по ней. Вот бачите, вот это когда перебило магистраль. От вони, бачите, що перебили? Ага, оце, трубка кондиціонера, мастило компресора кондиціонера. Ага. А, ні. Це брешу, це недавно. Поїхав на полігон. Дать не робить клімат-контроль. Ну, типа, дує тепло. Ага. Я що таке, типа, думаю, вже. Поїхав на офіціал, типа. І вони оце зробили. Оце останній раз, що не робило. Ну, він стояла ж довго. Ага. Оце вони зробили. А це всі бумажечки тут. Все є, так? Все, що... До всього, до, бачите. Я їм все время так віддаю гамазом, вони все сюди. Все записують, все-все. Воно тільки на офіціалі обслуговують. І можна ж, у них же в базі все є, можна навіть позвонити, вони номер продиктувати, вони все розкажуть, що коли обслуговувалося. Mm. Єдине, що не на офіціалі, я ставив передні диски. Супорта. Супорта. Типу, ну, в смысле гальма? Да, на яка станція? Дарниця ставила. СТО Дарниця 1, якщо не знаю. Що я можу сказати стосовно цього? Ай, отак, пущу трохи камеру. Про Highlander. Значить, машина із розряду, вона сумна. Ну, тут нема до чого приколупатися. Тобто і так, тобто всі проблеми, вони висосані з пальця. Десь там царапінка, десь, ну, стан у неї дуже непоганий. Принаймні зовні. Такого, щоб кошмаритися і біжати від цього автомобіля, точно ні. Тому зараз, доки ще у нас є півгодини часу, ми записалися на СТО, зараз повертаємося в Київ. І
Зараз начіпаю КСТО, на Range Rover заїжджаємо, а там її на стенді протрусять і всяке таке. Ззовні і по комп'ютерній діагностиці запитань по автомобілю от немає. Машина близько до ідеальної. Чи взяв би я собі таку машину? Коротше, враховуючи те, що вона жре точно так же, як у цей апарат, але у мене 4.4, а там 3.5, хоча вона більш сучасніша. Плюс того автомобіля – це в тому, що він свіжий, а мінус цього автомобіля – що це вже просто тупо старічок. Але, як на мене, то я вже далеко забігаю. Якщо б у мене не було автомобіля, я шукав би собі Toyota. Оце дуже класний приклад того, як треба за автомобілем дивитися. Тобто машина не заюзана, не зашарпана, вона нормальна. Єдине що... Значить, що з недоліків зустрічається по цьому автомобілі? Якщо її насипати коксу «Будь здоров», то в декілька випадків я особисто знаю, спілкувався з нашим коробочником, з Євгеном. Він каже, в коробці є підшипник. І якщо сильно постійно навалювати там до отсечки, то там є гайка, що притягує підшипник, і вона, коротше, трошки просадка є в по обоймі, вижирається метал, і воно трохи просаджується. Враховуючи те, що воно просаджується, воно там дуже мало, але починає іграти. Починають грати і шарики-ролики, і починається гул в коробці на високих обертах. Але це не часто. І було помічено того, що дуже велике навантаження на коробку, саме на такій коробці, на 3,5-літровому моторі. А так, що стосовно по автомобілю, Toyota, кажуть, що вона не ламається, що в неї чек не горить. В порівнянні з іншими автомобілями, вона не високотехнологічна. Скажи, подвісний цілий, редуктор сухий, мост, вірніше, сухий. Що як-то все противно. Хвостовик сухий. Ну що ж це таке? Датчик положення не болтається. Все з ним чудово, редуктор сухенький. Тут ні державчинки нема, болти на розвал. Зазвичай ця хрінь, вона перша корозії подається. Хоча ні, тут же воно трохи закородувало. Але це все така мелочь. Задні втулки стабілізатора поперечної устойчивості живіє всіх живих. Так, що у нас з стойками? А от стойки вже такі. Ні, вони не болтаються. Не болтаються, але вони такі, знаєш, як карандаш в стакані гуляє. Ось сама оця штука, магістраль, що вони міняли. Запаска присутствує. Чи їздила вона, чи не їздила. Оце, ось, оце міняли, походу. Угу. От вона мала. Трещини такі, надривчики невеликі є на задній часті салінблока. Ну там єлі-єлі вони надорвались, то є, там тільки почали. Так, от тут защіпка підломана, як би не критично, але є. Карабас сухий, ого, вся люфта нет, сухо, суппорт. Люфта нет, а один шланг в нормі. Диск не варений, в нормальному состоянии, амортизатор сухой. Здесь ничего не крутилось. Задняя стенка, хвостовик. Сухо. Коробка, вернее двигатель, поддон. Сухой. Защита по низу. Тоже целая. Хорошо. Норма. По трубе тоже все отлично. Нижняя губа, с ней все хорошо. Доки машина поїхала, можу сказати, що з точки зору професійної, ця машина вона така сумна і скучна. Але з точки зору того, що автомобіль, він такий непоганий, це типа, напевно, повезло. Хоча за цим повезло, стоїть такий величезний шмат роботи. Але зараз буде ще тест-драйв. Зараз машина поїхала на тест-драйв, але я щось впевнений, що там ніхура з цим не буде. Тобто там залишилась лише коробка. Зараз треба цей автомобіль розігнати,
на швидкості і послухати, чи вона гудить, не гудить. Це єдине, що таке по таким маленьким питанням. Хоча по пробігу ще навіть якщо її просто її виворачували, то там ще нічого не буде. Це ближче там до 100 тисяч вже буде гул починатися, а зараз він нічого не почує. Тому я вангую на те, що буде все добре з цим автомобілем. Ну, а там зараз подивимося, чи буде дійсно воно класно, добре чи ні. Я поки ще в режимі очікування, як то кажуть, режим стендбай. Чекаю якийсь час, доки вони приїдуть. Спасибо, да? Крайня ціна подається. Я думаю, що крайня ціна. Говоріть з ним. Я вам можу вам сказати. Да? Там люди. Он сейчас в командировке, я не знаю, когда он приедет. А, стоп, а на кого она оформлена? На жену, это жена. А жена доступна? Жена, конечно, здесь. Все, то есть, чтобы не... Да. Как срочно просто вам надо? Не знаю, сейчас буду разговаривать. Наша задача рассказать про автомобиль, я то, как оно есть на самом деле. Машина неплохая, есть мелочи, ну, как бы, 41 трохи... Трохи что-то не туда, ну, в смысле, относительно цены. Да, машина неплохая, но и ценник на нее потужный. Ну, я вам хочу сказать, что там окончательная цена 41. Вы же видели сами, вы посмотрите американцев, хайлендеров. Причем с американцами, мы же не американцев смотрим. Ну, так и европейцы, посмотрите, ценник везде одинаковый, а за такую машину отдается. Не, ну, там будет уступка по-любому, там же с этим учетом и ставилась уступка. Как и все, да. Ну, то есть понимаем, что где-то 40. Ну, короче, будем где-то, общаться. Да, вот большое спасибо, что уделили нам время. Спасибо. Спасибо вам за ваши. Все, до свидания. Сейчас будем монтировать, отправлять. Что стосовно автомобиля, можу сказать свою думку. Ну, це машина, що вона дуже скучна з точки зору вибору автомобіля. Тому що, ну, дивися, блін, ну, тупо причепитися нема до чого. Це машина, яку знайти дуже важко. Цілесеньку. Та я вас А, ні. Цілесеньку. Це дуже проблема. Я розумію, який шлях за цим стоїть. Тобто це машина, це тільки верхівка піраміда, цієї піраміди Асберга, як хочете так називіть. Але сам факт того, що отака машина дійсно, щоб вона ціла була. З таким комплектацією, тобто як би... Я там питався розганяти. Що, з такою комплектацією, як вона так, є. Вона трохи, блін, бомжувата. Ну, давай відверто. Бомжувата. Ну, нічогося, вентиляція. Ну і що, блін, дістроніка нема. Ну, я ж кажу, що бомжувата. Коротше, машина насправді машина топчик. Там знизу є декілька таких штук. Там саме печальне, що я бачив, це на передніх важелях задні сайлентблоки, вони трошечки вже трошечки надірвались. Ну, тобто, коли на розтяжку пускаєш, там видно, що така пум, тріщинка пішла. А так, що по мотору він? Я не бачив, не доходив. Взагалі? Взагалі сухий, коробка суха. Коротше, мотор 3.5 – це просто піпець. А, до речі, коли їздили на тест-драйв, голос коробки не було? Нема. Тихесенько їхала, бо ще тут дав під хвоста. Блін, цятка на крилі передньому правому. Все, піпець, штука. Цятка на крилі. Є ще м'ятинка на капоті трошки там. Коротше, друзі, насправді ми зараз цей автомобіль будемо радити нашому замовнику. Зараз це Защитка відео. Защитка чуть там тріснута була. Ну, да, спереді. Тобто, що замість основної защити і такий пильник між на коробку, там в одне ухо було надломано. Все мелочі. І все. Тобто, цей автомобіль ми будемо радити. До чого це приведе, я ще не розумію. Розумію, хоча ця машина, вона дійсно класна. І якщо, не дай Боже, вона не буде продана, то якщо впізнаєте, ну, ви ж розумієте, що номера ми повинні замилити, людину ми замилимо, власника автомобіля, але якщо ви впізнаєте автомобіль, розумієте, що він от такенний. Да, і якщо якимось чином наш замовник не забере цей автомобіль, всіми руками я можу радити. Ну, коротше, от. Класно було б, взагалі ідеально, так, щоб я був задоволений, було б 39, це класно. Але я розумію, що тут буду десь біля 40. І, зараз Сергій буде телефонувати, торгуватися. Дійсно то, що машина, видно, що вона після офіціалів. Тобто по всім нюансам, по всім, от, що вона обслужувалась на офіціалі. Навіть ми не бачили... Ну, ми не бачили документів, але я хочу сказати від себе, що те, що автомобіль обслуговується на офіціалі, це не панацея. Ну, тобто я сторонник того, щоб масло міняли не раз в 15 тисяч на машині, а раз в 10. І, ну, коротше, є моменти. Тобто офіціали – це клас, офіціали – це класно, але трохи-трохи частіше. І офіціали, вони так, ідуть. От приблизно отак. Так, що у нас сьогодні? Ага, будемо дивитися рідину. Бік.
Ага, прозора. Так, а що у нас гальмівна рідина? Ну, коротше, офіціал – це не завжди це є класно. Офіціал – це прикольно, але не завжди. Вже ніч на дворі, треба їхати, а тобі ще треба телефонувати. Так. У мене на сьогодні все. Про всяк випадок прощалочка. Всім дуже дякую, всім до побачення. До побачення, Сергій Вікторович, дуже дякую, що підскочив і скажімо так, взяв мене під своє крило. Я, на речі, дорос до того моменту, коли всліпу можна от навіть спізнитися і розуміти, що твою спину завжди прикриють. І все, не буду розганяти, тому що зараз тут можна спілкуватися до утра, а зараз, не дай Боже, ще буде повітряна тривога, мости перекриють, і будемо стояти на цьому березі отак, ждати, доки воно все розсосеться. У мене ще вдома маленька дитина, ну як маленька, блін, кабан же здоровий, хоча ні, це у нього маленька. Все, не буду розганяти. Все, всім пока. Відео, що ми надіслали замовнику, він подивився, йому все подобається, все класно, але тут в цьому автомобілі є один момент, котрий ми помітили. В сервісній історії, що ми витягнули з бази тойотовської, там не вистачає одної заміни мастили. Тут виникає питання, це або перепробіг, або халатність. І ми починаємо в цьому розбиратися, бо якщо це перепробіг, треба зробити ендоскопію двигуна, тому що ну, потрібно це робити, треба дивитися, щоб не було задірів в циліндрах. А на язикі Тойоти це трошки дорого. Чому? Поясню. Власник, що продає цей автомобіль, він каже, я погоджуюсь це зробити лише на Тойоті. На Тойоті це коштує більше 8 тисяч гривень. І це лише тільки за роботу. Зараз поясню чому. Відкриваємо капот, перші три циліндри, питань нема, робиться легко. А інші три циліндра, там є один нюанс, там треба знімати колектора. Знімати колектора, якщо на Тойоті це 8 тисяч гривень, коли ми знімаємо, то розуміємо, що гайки треба нові. Ну, гайки окей, вони там недорого коштують, там нехай по 2 долара, бо вони там з повинні медні стоять або латунні. Але не в гайках проблема. Ще треба буде поміняти прокладку, а це ще декілька тисяч гривень. І викрутить, закрутить свечі, коротше, це дорого. Доки ми в цьому всьому розбираємося, власник автомобіля каже, хлопці, я міняв мастило. Він заморочився, він серед вороху купів документів, знайшов всі документи з Тойоти, всі чеки про сплату. І мінялось мастило в Херсонській області, в Херсоні в місті на Тойоті, але це було вже в військовий час. І, напевно, просто не внесли в базу. Можливо, внесуть, можливо, не внесуть. Ну, я думаю, що не внесуть, але докази того, що є, вони є. І тому замовник каже, окей, я вірю, не треба робити ендоскопію, хоча ми були вже готові. Поговорил о том, что с продавцом, заказчик посмотрел видео, хочет поторговаться, вот, разговаривал с продавцом, продавец готов отдать ее за 39, если без эксплуатации на машине, но машина в хорошем состоянии, то есть, как бы, машина рекомендована за 39. Доброго дня, компания «Одинавто», сегодня у нас на переоформленной Toyota Highlander 3.5, бензин. 2019 року випуску, на автоматі автомобіль, 62 тисячі пробігу. Щойно ви бачили хлопця, що працює у нас в штаті, і його задача просто слідкувати за процесом, за правильним процесом реєстрації автомобіля. Бо тут справа в тому, що люди, що не реєструють автомобілі кожного дня, вони не розуміють, що відбувається там взагалі, що за чим повинно йти, а купа грошей при цим витрачається величезна. І коли треба віддавати цю купу грошей, також для багатьох незрозуміло. Тому наш Олег слідкує за послідовністю правильного оформлення самої процедури спочатку і до кінця. Він точно знає, що потрібно робити, на якому етапі. Він людям каже, і таким чином у людей немає стресу. І якщо є коливання зі сторони, наприклад, продавця, що давайте розраховуватися зараз, у мене вже забрали всі документи, він гасить ці колебання і скаже, дорогой ти наш чоловік, ми з тобою розрахуємося тоді, коли на це прийде час, коли
зробить висновок експерт-криміналіст, коли будуть підписані всі папірці, він точно знає, розуміє, що робить. А тепер що стосовно автомобіля. Так, ми подивилися лише один автомобіль. Я вже бачу руки хейтерів, що занесли і зараз будуть писати, що ви з першого огляду вилінні ескати, не хочете дивитися інших автомобілів. Друзі, за багато років ми зробили таку тяжку систему, ну як тяжку? Тяжку в форматі вивчення цього матеріалу. Система, де не дозволяє зробити помилки ні менеджеру, ні технічному фахівцю, ні хлопцям, що реєструють автомобілі. Навіть відділ контролю якості також судиє, вклинений, і ми постійно покращуємо цю послугу. І так, ми створені для того, щоб не витрачати час нашого замовника. Нам треба знайти і дати гарантію на автомобіль в максимально короткий термін. І на кукуй їздить дивитися 10-20 автомобілів, якщо ми знаємо, що вони вже на старті трошки гірше, ніж інші. І наша задача просто максимально зекономити час. За останні півроку, напевно, я не пам'ятаю жодного автомобіля, котрий би зак... А ні, декілька було, що було там більше 5 оглядів. Але там була історія з... вилученою історією, правдивою, скажімо так, але не з усіх джерел, про це також можна засняти окреме відео. Тому я хочу сказати, що у нас є величезний, здоровий, налагоджений процес і паралельно, ще заспойлерю, я не знаю, коли відео вийде саме оце, до того, як ми покажемо, як працюють інші підборщики, або то вийде раніше, але... ми ауєлі від того, що роблять інші. Не за що... не буду казати нічого. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.